9 квітня на нараді в Чернігівській міській раді обговорювали питання про можливе відключення будинків ОСББ від централізованого водопостачання. Зокрема, йшлося про 12 таких будинків, підпорядкованих ОСББ, які не уклали договори про надання послуг із Чернігівводоканалом. На нараді була присутня голова 5 із цих 12 будинків – Оксана Сірік. 4 грудня 2023 року до відома керівників ОСББ було доведено протокольне рішення комісії з надзвичайних ситуацій щодо негайного облаштування водорозбірних кранів для загального доступу всіх мешканців. Керівники КП «Чернігівводоканал» Чернігівської міської ради вважають, що це є порушення правил номер 190. У рішенні комісії йшлось про вільний доступ жителів ОСББ до водорозбірних кранів у підвалах у разі виникнення надзвичайної ситуації, оскільки в країні триває війна. Проте КП «Чернігівводоканал» вбачає в цьому правопорушення, оскільки договорів на цю воду з ними не укладено, і замість ОСББ за неї сплачують жителі міста. Ці 12 ОСББ створені в багатоквартирних будинках, не маючи договірних відносин, використовують воду, особливо це в літній період, на полив і інші господарські потреби, і за них має сплачувати все місто. Ця позиція неприємна для водоканалу, і тому на початку січня цього року було направлено заявки на обстеження зазначених будинків, але вони були проігноровані, і 12 січня було складено акти недопуску до внутрішньобудинкових мереж. Після цього КП «Чернігівводоканал» надіслав відповідні листи до керівників цих ОСББ. Проте, за словами Оксани Сірік, вона вперше про це чує. Всі ці листи були відповідним чином оформлені через «Укрпошту» і повернулися до підприємства неотриманими власником. Після цього були намагання підприємства зустрітися з головою ОСББ, але зустріч була відхилена. Якщо підприємство чи особа не допускає КП «Чернігівводоканал», надавача послуг до своїх мереж для обстеження, це визначається як самовільне підключення. Якщо немає договірних відносин, є підключення, це також самовільне підключення. Всі самовільні підключення мають бути відключені. Проте питання на нараді так і не вирішили. Зараз після наради ми закінчуємо це питання, все, сідайте ви. Закінчимо обговорення цього питання. Ігор, будь ласка, підійдете, обміняєтесь контактами, домовитеся про зустріч на підприємстві. Оксана Сірик підготувала відповідні звернення до Чернігівської міської ради та Чернігівської міської військової адміністрації з приводу вирішення озвученої ситуації. 5 квітня 2024 року на своїх сторінцях КП «Чернігівводоканал» розмістив погрози біля 5000 абонентів від відключення від централізованого водопостачання. Тому я вважаю, що ці дії неприпустимі в військовий час. Я волію вирішити питання в законний спосіб, отримати письмові роз'яснення, яким чином виконувати це рішення, оскільки одні вважають загальний доступ надати, а інші вважають, що це крадіжка. Проте цього ж дня на сторінці КП «Чернігівводоканалу» в мережі знову з'явився допис про можливе відключення від централізованого водопостачання вже 14 ОСББ. По коментар ми звернулися до підприємства, яке повідомило, що наразі проблема не вирішена. Водоканал має обстежити внутрішньобудинкові мережі на предмет підключення. Якщо там є незаконні підключення, фактично вони використовуються всіма мешканцями будинку. Тобто будинок буде відключено від постачання. Це відповідно даному закону. Якщо там були підключення для надзвичайних ситуацій, то ці підключення мають бути опломбовані. І у випадку надзвичайних ситуацій вони відкриваються і люди користуються. І про це повідомляється водоканал. Згодом стало відомо, що Оксана Сірік 10 квітня звернулася до центру обслуговування КП «Чернігівводоканал» із заявами задля укладання договорів. Після обстеження 5 будинків, де вона є директором ОСББ, будуть укладені договори на використання питної води на господарські потреби.